вітання, шановні глядачі. Інформаційний вечір на нашому телеканалі продовжує «Позиція Галичини», головне суспільно-політичне ток-шоу «Прикарпаття». Вітаю, і сьогодні поговоримо про демографію і чинники, які на неї впливають. Скільки дітей, згідно зі статистикою, припадає на одну українську сім'ю? Чи зможе урядовий законопроект про збільшення виплат при народженні дитини покращити ситуацію? Яке ставлення церкви до штучного запліднення і закону про посмертне батьківство для українських військових? Відповіді на ці та інші запитання будемо шукати в цій студії разом з нашими гостями. Ми вітаємо, зокрема, в нас сьогодні ввечері Олександру Скиданчук, заступницю медичного директора з якості та контролю медичної діяльності і комунікації з Національною службою здоров'я України, Івано-Франківського обласного пренатального центру, лікаря-акушера-гінеколога. Доброго вечора. Доброго вечора. Разом з нами Мар'яна Вершиніна, голова громадської організації «Мами Прикарпаття», депутатка Івано-Франківської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Також Володимир Воробій, медичний директор Прикарпатського центру репродукції людини. Вітаю вас. Доброго вечора. Також наша гостя Ольга Ємець, кандидат економічних наук, доцент кафедри підприємництва, торгівлі та прикладної економіки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вітаємо вас. Добрий вечір. Також ми дуже раді вітати сьогодні з нами Христину Николин, багатодітну маму. І я радий, що ви знайшли час і можливість сьогодні бути в нашій студії. Добрий вечір. І разом з нами отець Ігор Тузик, священник Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, багатодітний батько. Доброго вечора, слава Ісусу Христу. Слава віки Богу, добрий вечір. Ну і також відзначимо, що ми сьогодні чекали в нашій студії Володимира Дзьомбака, виконуючого обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської адміністрації, але з поважних причин його сьогодні не буде в нас, однак ми його очікуємо вже в найближчі дні в нашій студії на інших ефірах. І хочемо також запросити вас, шановні глядачі, бути сьогодні нашими головними експертами впродовж усієї програми. Телефонуйте до нас в студію прямого ефіру. Телефони контактні у вас на екранах, якщо їх повторю, 034-255-6019, або ж мобільний 067-428-4606. Ну і також пишіть, звичайно, свої коментарі, запитання в соцмережах, на YouTube нашому каналі. Найцікавіші з них ми обов'язково зачитуватимемо, адресуватимемо нашим гостях і даватимемо на них відповіді. Ну і так само пишіть і коментуйте на сторінці Facebook, сторінці Галичина ТВ, і беріть участь у нашому традиційному опитуванні. Сьогодні воно звучить так. На вашу думку, які причини найбільше впливають на рівень народжуваності в Україні? Варіанти – безпекові, економічні, медичні чи релігійні? А якщо жоден з цих варіантів вас не влаштовує, пишіть ваші, а наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки і прокоментуємо їх разом з нашими гостями. Власне, анонсуючи основну тематику нашої програми сьогодні, Юля відзначала, про що будемо спілкуватися. Я ж зауважу про те, що тема демографічна, демографічна ситуація в нашій країні, рівень народжуваності – це не є нові теми. Вони актуальні впродовж уже тривалого часу з огляду на сучасні реалії поготів. Разом з тим, впродовж останні заяви нашого прем'єр-міністра, пана Дениса Шмигаля, стосовно, що в кожній українській сім'ї має бути не менше, ніж троє дітей, також анонсовані зараз є законопроект про підвищення виплат, планується при народженні дитини, відповідно прийняті інші законодавчі ініціативи, ці цю тему підігрівають, вони роблять її ще цікавішою, ще актуальнішою. Власне, через це ми сьогодні хотіли зібрати таке поважне коло гостей в нашій студії і поспілкуватися про основну проблематику, яка є в даній сфері. Ну, безумовно, починати потрібно говорити про те, яка загалом ситуація в Україні зараз з народжуваністю. Більше народжується, вочевидь, що менше. Якісь, можливо, статистичні дані. Пані Ольго, ви економіст, можливо, ви володієте даною тематикою, даними цифрами і могли б з нами поділитися. Якщо говорити про демографічну ситуацію, яка склалася в нашій країні, то насправді, за останніми статистичними даними, найвищий пік народжуваності, якщо взяти за останні роки, це був у 2012 році. Тобто приблизно більше 520 тисяч народилося діток в тому році. Якщо взяти в сьогоднішній час, ми маємо дані за останній рік, тобто кількість народжуваності зменшилася на 40%. Тобто за останніми даними, тобто це було приблизно 180 тисяч, трошечки більше діток народилося за попередній період.
Якщо взяти на прикладі Івано-Франківської області, то, напевно, доцільніше взяти статистику за три останні роки. Якщо в 2021 році це було приблизно трошки більше, ніж 10 тисяч, 2022 – це 9 тисяч, і 2023 – це трошечки більше, ніж 8 тисяч. Тобто ми бачимо, що така ситуація щодо спаду, яка є характерною в Україні, аналогічно відбувається і на прикладі нашої області. Але я би пов'язала такі зміни демографічні також із зміною чисельності населення. Звичайно, що ми не маємо дані, тому що офіційними даними це тільки є дані перепису, але звичайно, що з джерел ми бачимо, що сама кількість населення в країні значно скорочується. Тобто однією із причин це є те, що сам показник смертності набагато перевищує показник народжуваності. Іншою причиною я би назвала те, що все ж таки частина населення мігрує за межі нашої країни. Тобто це також є тою причиною, яка впливає загалом на демографічну ситуацію. Ще до таких чинників можна віднести, звичайно, в сьогоднішній час ті чинники, які пов'язані з безпекою, з військовими подіями. Але повернемося ще трошки по хронології далі, коли, можливо, деякі сім'ї відкладали народження дітей через ковідні обмеження, тобто через стан здоров'я інше. І тому десь можна пояснити, що ця ситуація якраз і затягнулася на ці 4-3 останні роки, яка показує такі фактично негативні тенденції. Ще до таких чинників можна віднести, звичайно, це є рівень забезпеченості в сім'ї, але я би навіть більше додала купівельної спроможності. Тому що, якщо, можливо, доходи і не дуже змінилися, проте купівельна спроможність їх із рахуванням цін, інфляції набагато зменшилася. І тому, можливо, приймаючи рішення, кожна конкретна сім'я, можливо, іноді і переглядає вплив цього чинника. Також є чинники, які, при всьому бажанні і не залежать від людини, від сім'ї, можливо, є якісь певні і проблеми, які пов'язані з здоров'ям, чи з якимись іншими чинниками, можливо, із психологічною ситуацією. Тому, власне, це дуже таке індивідуальне питання з точки зору окремої сім'ї. Ми будемо про ці речі ще говорити окремо. Пані Олександро, якщо говорити, ви представляєте медичну установу, наш обласний перинатальний центр. Пані Ольга відзначала, що, зокрема, і на Івано-Франківщині кількість дітей, які щороку народжуються, вона зменшується. Яка ситуація у вас в перинатальному? І з чим ви пов'язуєте ці зменшення кількості народжень дітей? Тобто, чи є це ці чинники, про які вона говорила, відіграють першочергову роль? Чи, можливо, є паралельно ще якісь інші проблеми, які накладаються і додають? Так, я згідна з відповіді пані Ольги, але хочу сказати, що в обласному перинатальному центрі це є третій рівень перинатальної допомоги, це є центр з кваліфікованою допомогою. Він виходжує новонароджених діток від 500 грам з терміном вагітності 22 тижні, один найкращий в області. І хочу сказати, що також аналізуючи показники роботи за 10 років, коли почалися антитерористичні операції, спад народжуваності зменшився. Зменшився на 40% в перинатальному центрі. Якщо порівнювати з обласними показниками, то в області на 50%. Так, пік народжуваності був у 2012 році 17 147 пологів. І від того моменту почалося народжуваність зменшуватися. І саме найменша народжуваність, як ми бачимо на сьогодні, 8 123 пологи. Так, чинники – це є ковідний стан від 20-го і по 23-й рік включно. Далі військова безпека, це один із факторів. Далі в нас немає здорового жіночого населення. Підлітки ведуть свій спосіб життя, вони живуть своїм життям, а це відображається на народжуваності. Далі ковідний стан. Люди не зверталися за медичною допомогою, бо боялися захворіти, боялися інший раз звернутися до лікаря, який усугубляє їхній стан здоров'я. І, звичайно, військовий стан.
Якщо аналізувати показники і по Україні область, і обласний перинатальний центр, то народжуваність зменшилася на 40-50%. Це дуже для нас кричущі показники, дуже болісні показники, бо ми боремося за кожну вагітність, за кожні пологи, за кожне народжене дитя. І враховуючи, що у нас перинатальний центр – це специфіка закладу від 22 тижнів, і в нас цих діток народжується до 5-7% в рік. Тому ми прикладаємо всі зусилля, щоб цих діток виходити, виносити, виходити і дати їм шанс в життя. І наш заклад забезпечений на 100% всіма розхідними матеріалами, медичним устаткуванням, висококваліфікованими кадрами і, звичайно, комфортом для жінок і дітей. А не знаю, чи ведете ви статистику, скільки, скажімо, вперше народжують, а скільки приходять з другою, третьою дитиною, чи збільшилися, можливо, такі показники? Так, ми ведемо таку статистику. І що хочу сказати, що тепер збільшилася народжуваність третім дитям. Третя вагітність, треті пологи, четверті пологи. І перші пологи, як аналізувати показники, то можна сказати, що тепер не народжують 18, 20, 22 роки. Можна сказати, що вік народжуваності подорослішав. 25, 27, 30. А з чим ви це пов'язуєте, до речі? І студія загалом. От, з чим можна це пов'язати? Тобто люди ставлять, не знаю, там інші пріоритети собі в житті. Так. Кар'єру, якщо спілкуватись, там ще якісь. Так. Якщо спілкуватися з нашими подружніми парами, мамами, тими підлітками, які приходять до нас, у них пріоритет такий – кар'єра, мати незалежність від батьків, автомобіль і, ну, звичайно, своє житло. І тому вони цей період вагітності відтерміновують. А теж можу додати, якщо говорити про тих жінок і ті сім'ї, з якими я спілкуюся, то так, зараз, звісно, сім'ї подорослішали, скажімо так, і приймають рішення з приводу народження дитини уже зважено. Кожна сім'я має пріоритетом мати власну територію, тобто місце, де вони живуть, тобто своє житло. Це є одним з таких важливих факторів. Раніше було, зараз однозначно ще додаються фактори, це безпекові. Наскільки безпечно зараз народжувати? Чи, скажімо, чоловік зараз не перебуває на війні? Бо якщо молода сім'я, от в мене, наприклад, працює вихователем дівчина, вони одружились буквально там нещодавно, ще немає року, то вони, ну, він відповідно захищає нашу країну, то вони не думають про те, щоб народжувати, тому що жінка завжди переживає, чи зможе вона самостійно потім виходити ту дитину, забезпечити її і так далі. А в нашій країні, в нашому регіоні дуже багато таких сімей. І одним із факторів, чому, скажімо, в сім'ї не наважується, в тому числі і, можливо, навіть на другу дитину, хтось на першу, є така річ, як чоловік, який перебуває в Збройних силах. І подальша спроможність мами забезпечити цю дитину і свою сім'ю. Я думаю, ми про це ще поговоримо, але якщо продовжити тему, власне, медичну, я б хотіла пана Володимира запитати, наскільки збільшилася кількість пар, чи загалом жінок, які звертаються саме за допомогою до вашого центру, і якого, можливо, віку вони здебільшого? Ну, підтримую думку моїх колег. Ви знаєте, ми теж в себе спостерігаємо, що вік жінок, які звертаються за допомогою по лікуванню безпліддя, значно підвищується. У нас все менше і менше молодих пацієнтів, а все більше пацієнтів після 30, 35 і навіть 40 років. Тобто, ну, так прийнято поділити по 5 років вікові категорії, так робиться статистика. І пацієнток більше 35 і навіть 40 років, їхня питома вага з кожним роком зростає. Очевидно, це зв'язано з тими проблемами, які озвучили мої колеги. Ну і плюс це зв'язано з тим, що жінки дійсно от відкладають материнство на потім. А є статистика, і є, що
чим жінка в молодшому віці звертається, ну, мається на увазі в репродуктивному віці, тим краще, звичайно, результати будуть від лікування того безпліддя. Тому що жінки після 35 років вже фізіологічно починають знижуватися їхня репродуктивна здатність. Тобто здатність яєчників виробляти достатню кількість яйцеклітин, якість яйцеклітин. А після 40 років вона взагалі катастрофічно падає. Тобто чим швидше жінка звернеться в молодому віці, скажімо, там, 25-30-річному, тим більше шансів в неї завагітніти і природніми методиками, і методиками запліднення інвітро. Ну, як в нас називають, екстракорпоральне запліднення. Це така тенденція спостерігається. Щороку до нас звертається нових близько 2,5 тисяч безплідних пар, нових пар. Тобто це є первинне звернення. Як бачите, показник є досить актуальний. Наш заклад займається лікуванням безпліддя з 93-го року. Колега озвучила, що в 12-му році був найвищий приріст, але фактично з моменту, відколи Україна здобула незалежність, цей показник ставав все гірше і гірше. Тобто, враховуючи погіршення демографічної ситуації, групи ентузіастів був у 93-му році заснований наш заклад. І, ви знаєте, актуальність теми не зменшилася, а навпаки збільшилася. Не дивлячись на те, що завдяки лікуванню в нашому центрі в нас народилися десятки тисяч дітей, от актуальність залишається, про що свідчать постійні звернення до нас. А от 2,5 тисячі, просто, ну, це багато для Франківської області? Це ті пацієнти, це свіжі, це первинні пацієнти, це ті, які перший які раз звернулися. Так. А от є пацієнти, які лікуються там рік, два, три роками. Є пацієнти, які приїжджають до нас, вони вже, ну, пройшли інші клініки, що вони лікувалися в певних інших репродуктивних клініках чи в звичайних гінекологічних стаціонарах. Тим більше, що досить велика кількість звернень до вас. Так, правильно? Досить велика кількість. Я до чого веду, що так. Та кількість звернень, то все-таки, ну, наше покоління, українці, вони хочуть народжувати, сім'ї хочуть створювати і мати дітей. Безумовно, тобто, безумовно, і ці деколи схиляєш голову перед альтруїзмом тих жінок, які готові поставити все, щоб народити дитину. Просто. А ще от таке в мене просто питання. Ну, як на мене, закономірно, коли людина звертається до ваш центр, там 35 років і 40. Ну, тобто, чи ми розуміємо, що чим старша жінка, тим може бути їй важче завагітніти. Однозначно, так, ну, з того, так, що ми, я про це говоримо. Говорю, так. А от пані Олександра просто сказала, що нема здорового жіночого населення. Тобто, яка кількість серед цих звернень, власне, ну, молоді, ну, там, 18? Нема, мало його є. Так. Почекайте, ви говорите про здорове жіноче населення, а є ще, чи є в нас здорове чоловіче населення? Тобто, це теж безумовно, питання. Так. Тобто, тому давайте, якщо ми говоримо в цьому контексті, то ми говоримо не тільки про жінок, а і про чоловіків в тому числі. Абсолютно, тому що зараз звучить тільки жіноче здоров'я, але ми бачимо, що дуже часто лікують роками жінку, а потім виявляється, що хворий був чоловік. Ну, і починаємо лікувати знаново. Ну так, повністю з вами згідний. Ну, у нас ми просимо, щоб зверталася зразу сімейна пара. Тобто, щоб до нас приходила не тільки жінка, а обов'язково приходила з чоловіком. У нас є лікарі-андрологи, сексопатологи, які зразу займаються з чоловіками, тобто обстежують чоловіків. І тоді можна значно покращити результати лікування, якщо зразу паралельно лікуєш і чоловіка, і жінку. При тому хочу вам сказати, що в структурі безпліддя чоловічий фактор десь є в, ну, 50-60, деколи навіть 80% в залежності від року випадків. Тобто це не означає, що жінка здорова, а чоловік хворий. Тобто, що є чинники як у жінки, так і у чоловіка. Це більше 50% випадків чоловічого безпліддя. От. І, ну, звичайно, застосування допоміжних репродуктивних технологій, воно значно дозволило покращити результати лікування, зокрема, застосування, може, такого методу, як інвітро з ІКСІ. Ну і крім того, у нас обладнана і хірургія для чоловіків при певних видах чоловічої патології, тобто можливості лікування є. Можливості лікування є широкі, найсучасніші. Ми про якісь такі більш негативні. У нас є в студії одразу двоє багатодітних батьків. Я, отче, не знаю, скільки у вас дітей достеменно, але всі ми ваші діти, так? Пані Ольги, п'ятеро дітей, так, як повідомили наші редактори.
Христини, перепрошую, так. І пані Христина, от зразу до вас запитання, бо щойно ми називали цілу низку факторів, які впливають на бажання чи небажання сімейних пар мати дітей. От ваші які були міркування? Тобто ви цілеспрямовано хотіли скільки дітей мати? Можливо, ви мали якісь страхи, як зараз вам? Ні, дивіться, це було б дуже нещиро, якщо б я чітко сказала, що в достатньо важкий для країни час, а саме час ковіду, я планувала 4-5 дитину. Але це акційною пропозицією прийшло до нас одразу двоє. Перше, що я хочу сказати, це дійсно, ти маєш кому народжувати цих дітей. Ти маєш любити свого чоловіка. Тобто твій чоловік не має бути твоєю третьою, другою, п'ятою дитиною. Ви маєте хотіти цього двоє, і все ж таки сміливість має бути в обох. Це не страхує тебе ніколи від того, що в якийсь момент можеш залишитись сама і тягнути все на собі сама. Тобто ти маєш мати сміливість і усвідомлення, і прораховувати свої кроки, страхи наперед. І це індивідуальна потреба і бажання кожного, чи себе віддавати у жертву цьому материнству, чи все ж таки будувати кар'єру. Я вважаю, що правильно і те, і це вже особисто хто як хоче. Тобто зараз на даний момент не можна просто так жінку заставити народжувати, бо нам всім, українцям, потрібні діти. Так, вони потрібні, але дуже мало все ж таки останнім часом факторів для того, щоб позбутися страху народжувати. Не народжувати, а виховувати. А що була ваша основна мотивація? От, власне, які це фінансово, економічні? Дивіться, фінансово наша сім'я, ми не можемо сказати, що нам вистачає супер грошей. Ми справляємося, звісно, стараємося обоє. Але це все ж таки впрягатися обом. Я кажу завжди, для мене було важливим, щоб все ж таки мій чоловік мене страхував. І він страхує мене як і дома, як то скажемо чесно, на кухні і в пранні, і всьому, так і на роботі. Тобто працюємо над цією сім'єю як одне ціле. Далі, чи могла я паралельно з усіма цими дітьми розвиватися, як особистість, займатися якоюсь своєю справою? Деякий час могла, до двійні справлялася дуже добре. Тобто в мене був час і на творчу роботу, і на себе навіть трохи. І з двійнею в мене також з'явився цей час, але потрібна няня. Це, знову ж таки, ми зараз перейдемо до фінансової. Питання. Мої рідні завжди казали, що Бог дав дитину, Бог дасть і на дитину. Є такий вислів, нема, наскільки він правильний, неправильний. Воно так і працює, насправді. Я скажу так, доповню Христину, так? Дітей треба любити. Тут пункт номер один. Та? Бо якщо виходити тільки зі складової економічної там, чи якоїсь іншої, ти ніколи не народиш. І ні двох, ні... і так далі, і не будеш хотіти, бо будеш рахувати. Якщо будеш чисто такий, знаєте, сухий прагматизм. Та? Але є ця довіра до Бога, є любов між чоловіком і дружиною, які одне одного доповнюють, і є любов до дітей, яких ти любиш, і ти є відкритий, та? Щоб прийняти цю кожну дитину, яку тобі Бог подарує. Та? Ми, як священнича родина, але також ми, як подружжя, та? Ми були завжди відкриті. У мене є 5 донечок, але я кажу завжди поки що, та? Тому що ми не знаємо, як Господь захоче покликати нас, можливо, для іншого і більшого батьківства. І тут є дуже важливо бути відкритим. Бо якщо ми ставимо межі Богові, тоді ми йому не до кінця довіряємо. Тобто є з одного боку, що ми маємо зробити від себе можливе і дозволити Богові доробити те, що по-людськи є, можливо, неможливим. Та? І тому... взаємна допомога, любов до дітей, відкритість, та, для того, щоб відкритість до плідності, так, і, власне, не боятися. Та. Тут є важлива довіра. Я довіряю тобі, ти довіряєш мені, ми разом творимо сім'ю, бо ми якби одне ціле. Та. І це тоді так працює. Чи це легко? Це не легко, тому що діти – це завжди служіння, діти – це завжди виклик, діти – це завжди... речі, які ти не можеш передбачити. Та? Але коли ти є готовий послужити,
цим дітям. Я скажу, що стається досить непогано. Ну, і як результат досить непоганий. Я дякую Богові за кожну з цих дітей. І не уявляю собі життя без кожної з цих дітей. Просто питання, чи що ви скажете тоді про тих дітей, які в дитячих будинках, які залишаються сиротами, а як з цими дітьми бути? Тому що якщо ми говоримо теж про виплати, і я цікавилася статистичними даними, коли збільшують виплати при народжуваності, і це провокує, скажімо так, народжуваність у сім'ях, які є малозабезпеченими, які народжують дітей для того, щоб отримати оцю матеріальну вигоду від держави чи, скажімо, іншу якусь матеріальну вигоду, а потім дітей залишають. То що в цьому випадку? Ну, бачите, тут дуже складно говорити загально, тому що кожна окрема родина, кожен має свої цілі, свій намір. Та? І ми ніхто не можемо передбачити, який буде намір в тої мами чи в того батька. Але якщо постійно думати про те, що можливо вони захочуть використовувати це, ну так можна кожного підозрювати, та, у всіх речах, і тоді взагалі нічого не робити. Та. А можливо ми зараз опустимо руки, не будемо боротися, бо ворог набагато більший, ніж ми. Ні, робимо все можливе, і кожен докладає зусиль максимум від себе. Говорити за когось, ну, дуже складно. Ну, тобто, як кожен поступає. Деколи, на жаль, батьки поступають гірше ворога, це правда. На жаль, так. Але тим не менше, батьківство це велике покликання насамперед. Це навіть не тягар, це покликання і це відповідальність. Кожен, хто планує батьківство, мусить бути готовий до цього. Ми зачепили економічний фактор, ще продовжуємо цей економічний фактор. І мені просто цікаво, ну зараз рівень допомоги при народженні дитини 41 тисяча 280 гривень. Так? Тобто 10 тисяч сім'я отримує зразу і 860 гривень впродовж 3 років кожного місяця. Ну, я розумію, що, напевно, нас дивляться дуже багато батьків, але тим не менше я мушу спитатися, ну, пані Христино, вичевидь вас, так, оцих 860 гривень, які ви отримуєте. Я чекала на це питання, на що я витрачаю такі неймовірно великі кошти. Мені не дадуть зараз брехати лікарі, тому що вони також постійно стикаються з цим фактором. Отже, пачка підгузок орієнтовно на 40-50 штук, 700 гривень. У нас залишається 160 гривень. Пачки підгузок вистачає на дитину приблизно рік-півтора. Ну, ви скажете тоді наступним, тобто треба вже в півтора відучувати від горшка. Але не так завжди буває. Ну, тобто, кожен... Привчати до горшка. Привчати. Але ну, в 80% випадків таке відбувається вже близько 3 років. То я вам скажу, як багатодітна мама з великим досвідом. Якщо ви не годуєте грудьми, я завжди годувала грудьми, але звільнює це було достатньо складно. Це орієнтовно 600, 800, 400, залежно яку суміш обирають батьки. Суміші також в кращому випадку на одну дитину вистачає, ну, аби на 5-6 днів. Звідки має брати гроші далі, ну, по суті, на якесь харчування елементарне, та мама, яка залишилася без якоїсь фінансової допомоги, ну, я не знаю. Ну, тобто вона в декреті, в ідеалі, так? В ідеалі їй не можна працювати, вона повинна сидіти вдома, годувати дитину. Та у відпустці, та відпочиває. Вона весь день відпочиває. Далі, ну, про якісь вартість там коляски, звичайного возика для дітей, які потрібно змінювати. Якимось... Так у вас ще є коляска, так? Є, дедвінь. Я жартую, звичайно. Або на ще вдвічі. Але просто ми я зараз говоримо... пригадую, коли ми купляли з дружиною коляску, скільки вона коштувала. Так. Та, це... Ну, і коли ми народили ще й двійню, то, ну, просто ці всі витрати помножилися на 5. А в тебе ще 3 старших дітей. І, ну, і це все. Ну, це колосальні витрати. Ну, тобто, коли я народжувала, я, звісно, розуміла, що я не надіюся на цю допомогу, але на даний момент вона просто смішна для адекватної мами, яка планує народити. Вона точно не народжує, бо їй дадуть 860 гривень. Це точно завжди буде свідома і швидше за все смілива жінка, і швидше за все це буде її, ну, особисте рішення і бажання, раз вона вже дійшла дійсно до цього народження і хоче, і чекає, любить ту дитину.
А так, ну, прожити на ці кошти це просто неможливо. Тут не входить ні одяг, ні. Я лише додам, що ця сума була введена, ці розміри були введені в 2014 році, 10 років тому, так, та фактично він не змінився. Він не піддавався ні індексації, ні долару, ні цінам, нічим. Ну, тобто всі закрили очі, от просто елементарно ти йдеш повз купляти свою ковбасу, подивись, скільки коштують ті підгузки просто. Ну. Пані Оль. Я також хотіла додати, бо я свою єдину дитину народила у 2015 році, і ті самі 860 гривень також отримувала. Але за ті гроші на той час вистачало якраз на памперси на весь місяць. Тобто я могла не переживати, тому що памперси фактично тоді мозка... Тоді коштувала 200 гривень. Так, тому мені вистачало цих грошей, суто дійсно на памперси вистачало. Ну, то ясно, вже там від 2 років це вже були гроші дитини, бо памперсів не потрібно було від 2 до 3 років. І тому ось така ситуація. Тому дійсно, насправді мене дуже дійсно вражає, що фактично 10 років цей розмір допомоги не переглядався. Але ми не рахуємо сюди, перепрошую, ну, ніякого нормального харчування. Дитина з року вже має повноцінно їсти, ну, абсолютно повноцінно. Рибку, м'ясо, овочі, фрукти, ну, тобто на це також закриваються очі. Я кажу, ці батьки залишаються, власне, самі з цим. Ну, зараз хочуть є ініціатива, законопроект, який обговорюється і буде, вочевидь, розглядатися в стінах Верховної Ради України стосовно підвищення рівня надання фінансової допомоги сім'ї при народженні дитини. Зараз говорять про те, що близько 150 прожиткових мінімумів, якщо не помиляюся, буде надаватися сім'ї при народженні першої дитини. Це вже порахували економісти, там порядка 380. Ну, 374 тисячі гривень. Тисячі гривень. Я так і знала. Кожного разу, коли я вже народила і все, нормально дають людям. Ви завжди кажіть, так, бачите, отець Юрій, він каже, поки що. Треба піти на шосте, так. Ну, от, тобто, ну, що але уряді вже, пані Кристина, порахували, що грошей на це немає, так, що не будемо. Ні, але на вашу думку, шановні наша студія, от таке підняття, все ж таки, в порівнянні з тим, що є зараз, це суттєве. Якщо така ініціатива буде прийнята в парламенті, чи спонукатиме це українських громадян, українські сім'ї народжувати другу, третю дитину, першу дитину, знову ж таки. Чи можемо говорити? Бо і ведеться, що за другу дитину є 100 додаткових ще прожиткових мінімумів, за третю 50, якщо не помиляюся, прожиткових мінімумів додатково ще будуть надавати. Тобто економічний цей фактор спрацює, якщо кошти все ж таки знайдуть? Ну, скажу перш за все, що це всього-навсього свіжий дуже законопроект, який буквально, ну, в цьому місяці, якщо не помиляюсь, був поданий до розгляду. Тобто це дуже нова інформація, яку зараз її тільки ще вичитують, там обговорюють і так далі. Невідомо, коли його розглянуть, далі будуть ще поправки, і взагалі невідомо, коли його приймуть. Але точно можу сказати, що даний законопроект є на часі. Його давно треба було вже прийняти і давно треба було запропонувати, тому що, як ми вже сьогодні почули, це просто сміхотворні гроші. І як взагалі, я не знаю, сім'ї і діти виростають за такі смішні кошти. Це дійсно відповідальність виключно батьків, які беруть на себе цю відповідальність і виховують дітей. Однозначно, що фінансова складова теж має значення. Як пан отець говорив, кожна сім'я це, ну, по-різному приймає рішення. Хтось народили одну дитину і там досить нам, як то кажуть, свій мінімум виконали. Хтось дійсно думає, потрібна дитина чи не потрібна. Зараз додався ще такий військовий фактор, тобто ще одна складова, яка теж впливає. Наявність дитячих садочків, інфраструктури, наявність робочого місця, можливість мамі працювати і поєднувати, скажімо, материнство з роботою, самореалізацією хоча б частково. Тобто ці всі фактори насправді впливають на те, чи приймає сім'я рішення народжувати першу і в тому числі другу дитину. Але як показували ті статистичні дані, з якими я ознайомлювалась, які проводили в нас в Україні Елла Лібанова в університеті соціологічних досліджень. Першу дитину більшість сімей все ж таки народжують. Другу дитину вже багато сімей думають, чи народжувати, чи ні. Тобто ці фактори є визначальними. І тут я би теж ще поділила на дві частини, бо є, наприклад, ті сім'ї, які не хочуть
другу дитину. І ну, вони застерігаються. А є ті, які хочуть, але не можуть. Тобто це теж дві різні категорії. Але однозначно фінансова підтримка, фінансова допомога дуже часто є такою ну, допоміжною родині. Так, воно, це підтримка. Якщо, скажімо, там колись було молодіжне там, кредитування. Тобто для сім'ї будь-яка підтримка фінансова, там, по житлу чи якісь там сімейні кредити. Це все дуже допомагає родині. Допомагає родині, теж був прийнятий законопроект, коли батько може йти в декрет. І скільки сімей скористались цим цією нормою закону? Теж, насправді, вона зараз діє, працює. І це важливо приймати такі законопроекти, в тому числі, коли фінансовий добробут родини залежить від наявності цього закону. Коли родина може скористатись, коли батько може піти в відпустку по догляду за дитиною, і якщо у дружини більша заробітна плата. Тому, насправді, законопроект є важливим, є на часі, і дуже важливо не тільки на державному рівні приймати відповідні норми закону, а в місті Івано-Франківську діє програма, коли місто виплачує 20 тисяч на дитину, на народжену дитину жінкам, які проживають, народжували в місті Івано-Франківську. Також сім'ям військовим з міського бюджету виплачується по 50 тисяч гривень. Бо ми розуміємо, що в сім'ї, в якій один хтось є військовим, набагато складніше народити, відповідно, виплата більша. Ці кошти – це є підтримка сімей з міського бюджету. Тому дуже важливо, надзвичайно важливо є підтримка молодих сімей, і це буде впливати на народжуваність в тому числі. Але не забуваємо і про той фактор, коли ці виплати можуть в меншій мірі стимулювати народжувати в сім'ях заради фінансової вигоди. Тобто це також ми маємо розуміти, що якась частина таких людей, скажімо так, і будуть використовувати такий маніпулятивний момент може бути. Тобто, власне, дуже добре, що ви сказали, що ці витрати на початках, так, вони дуже значні, але потім починаються садочки, потім починається відповідно школи, шкільний період. Гуртки, та, це, там, витрати вони лише далі. Зростають і так, зростають. Так, з кожним роком, як дитина зростає, це кожного року мама повинна піти в магазин і купити новий одяг, дитина виросла на кожен сезон. Шкільне приладдя. Тобто це дуже великі витрати, насправді, кожна сім'я несе. Я взагалі не уявляю величезні сім'ї, там, які там бюджети на утримання цих дітей і на виховання і дітей. Це просто величезні реально гроші. І якщо ми хочемо збільшити народжуваність, то це один із факторів, який може частково, наголошує, вплинути на підвищення народжуваності. І те, про що ми сьогодні теж будемо говорити, щоб допомогти підтримати ті сім'ї, які хочуть завагітніти, які всіляко там лікуються, обстежуються і так далі, допомогти і підтримати теж ці сім'ї. Бо, скажімо, я спілкувалася перед ефіром, передзвонила в лікувально-діагностичний центр «Медатлант», і вони сказали, що кількість жінок, які хочуть завагітніти, але ну, мають певні якісь питання по здоров'ю, кількість цих звернень збільшилась за останні два роки приблизно на 20%, 15-20%. Тобто сім'ї, які хочуть завагітніти, які хочуть народжувати, вони звертаються. Ну, пан Володимир відзначав, що 2500 звернень в їхній центр є в середньому станом на рік. Пані Олександро, на вашу думку, знову ж таки, цей фінансовий чинник, він буде сприяти позитивно збільшенню кількості випадків вагітності і народжуваності дітей? Ну, 50 на 50. Чому? Я би хотіла сказати, що ми маємо спрямовувати всі кошти на якісь державні програми до того, як жінка має завагітніти. Справа в тому, що в нас дуже багато є жінок, які не мають такого здорового способу життя, наприклад, як наші зараз підлітки. Вони ведуть хаотичний спосіб життя. Хто як собі хоче, хто що курить, хто що п'є, скільки віддають часу для свого сну, для прогулянки, для такого здорового способу життя. Тому ми всі акценти маємо бити на те, що в нас було здорове підліткове покоління. І вже оцих подальшому цих проблем, безпліддя і так далі, ми можемо усувати на 50%.
Тому всі програми мають також спрямовуватися на репродуктивне здоров'я жінки до того, як вона має завагітніти. А є в нас зараз в Україні якісь взагалі програми, спрямовані на це? Були програми, спрямовані на це до 20-го року. Репродуктивне здоров'я нації до 20-го року. Івано-Франківська область також була включена в цей проект. І що входило в цю програму? В цю програму входили всі виїзди, навчання по школах, по училищах, по вищих закладах, читалися лекції, як оберігатися від небажаної вагітності, як вести статевий спосіб життя. І всі ці моменти включалися, щоб уникнути тих всіх послідуючих причин. І це також один із факторів того, що жінка має бути здорова, має заходити в здорову вагітність, здорова у вагітність, і щоб добре виносити, щоб не було проблем. Бо якщо одна втрачена вагітність, друга втрачена вагітність, лікування, нерви, стреси, воно також відображається у подальшому на здоров'ї. Тому перше має бути здорові діти, здорові підлітки і мають заходити здорові жінки у вагітність. Пані Олександро, наскільки стреси, пов'язані з війною, перед тим з коронавірусом, наскільки це впливає на вагітність і чи почастішили випадки вагітності зараз? Так, аналізуючи дані за 5 років, хочу вам сказати, що ми в області втратили 9 тисяч вагітностей. Це включається і передчасні пологи, діти, які померли, самовільні викидні, переривання по медпоказах, небажані вагітності і ще якийсь один фактор, але забула. І тому, і аналізуючи ці всі дані, дивишся на цифру 9 тисяч, це дуже страшно. Це просто виходить... Це за 5 років. Це якщо 9 тисяч за 5 років, минулого року у нас народилося 8 тисяч дітей в області, то якщо ми 9 поділимо на 5, буде 1,8 тисяч, то виходить, що кожен п'ятий випадок вагітності так переривається. Втрачаємо вагітність. Чи передчасні пологи, це, чи... Ну, як на мене, це дуже високий показник. Високий показник, тому я ще раз кажу, у нас нема здорового жіночого населення. Ми маємо бити на початки, коли дівчатка-підлітки починають жити статевим життям, починають курити, починають вести цей спосіб життя. І це дуже важливий фактор у тому, що жінка має бути здоровою. І чоловік теж. Я хочу сказати теж з приводу програми. В місті Івано-Франківську діє програма просто здоров'я мешканців Івано-Франківської територіальної громади і в 2004 на 2026 роки. І, власне, ця програма фінансується і там є... В програмі передбачені кошти, власне, на обстеження жінок, на різного роду обстеження. Тобто це велика програма, коли молоді люди мають можливість обстежити, пройти обстеження в наших комунальних закладах в місті Івано-Франківську і зробити ці обстеження за рахунок коштів Івано-Франківської територіальної громади. Буквально цього року була вона прийнята. Тому... Просто слідкуйте і користуйтесь такою можливістю. Я хотів додати відносно цього виховання, так, здорового покоління, здорової жінки, здорового чоловіка, так? А тут є, власне, важливе виховання моральних цінностей, так? Тому що бачите, є дуже багато критики відносно цього, так? Дуже часто це критикується в той спосіб, що це середньовіччя там і так далі, але здоровий спосіб життя – це є найкращий спосіб, щоб вберегтися від хворіб, які передаються статевим шляхом, від багатьох інших речей. Це є утримання або дотримання дошлюбної чистоти. Коли люди намагаються жити у дошлюбній чистоті, звичайно, це зберігає їхнє здоров'я, так, від венеричних захворювань і всіх інших, дарує дійсно вибір людини не в хаотичний спосіб, власне, цього життя, так? І тоді, відповідно, коли ти створюєш родину, ти хочеш від цього чоловіка, від цієї дружини, та отримати потомство, так? І навпаки, я зустрічався, бо працюю з родинами в нас, в нашій парафії, туди я є, з сім'ями, і було багато випадків, коли от довгий період часу вони дуже хочуть мати дітей, але не мають. І так проходило роки-роки, і люди всиновлюють, так, цю дитину, і після того народжують декілька своїх. Я маю декілька таких прикладів. І вони нічого більше не робили. Так? Що, про що це говорить? Коли люди ведуть дошлюбне статеве життя, що вони думають? Вони мають страх завагітніти. Так? Тобто тільки би не завагітніти, вибачте за сленг, тільки би не залетіти, так, як кажуть. І
А наша природа, знаєте, вона не пробачає. Коли ти постійно блокуєш це, якщо ще ти використовуєш, наприклад, гормональні контрацептиви і так далі, блокуєш, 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 потім дівчина одружується, хлопець одружується, вони хочуть мати дітей, а природа не пробачає. Кажуть, що Господь пробачає завжди, людина інколи, природа ніколи. І тоді цей блок, так, природа ставить, і жінка не може завагітніти. А коли ти встановлюєш дитину, вони тут нема думати, чи будуть, чи я буду мамою, чи не буду, треба вже бути мамою і татом, так? І вони включаються в це батьківство, і тоді спокійно народжують своїх дітей. Тобто моральна складова тут грає важливу роль. І мені здається, що одною з важливих державних чи на місцевих рівнях мусить бути плекання властиво здорового способу життя, моральних цінностей і цнотливого способу життя. Як би це в сучасний час, дехто скаже, ну це звучить дуже дивно, так? Але я знаю багато родин, які намагалися жити в такий спосіб і сьогодні втішаються нормальним життям і нормальним подружжям, яке є вірним до кінця. Отже, а що ви кажете сім'ям, які зважують, чи варто вдатися до штучного запліднення, чи не варто? Тому що для багатьох саме релігійні мотиви є визначальними. Ну, дивіться, відносно штучного запліднення, так? Церква завжди, так, я скажу позицію церкви, так? Чому є деякі речі, які церква вважає морально неприйнятними, так? І які є морально прийнятними? У штучному заплідненні є важливі дві складові. Перше, це є повне єднання чоловіка і жінки. І друга річ, це є невтручання третьої сторони, донора. Коли ми говоримо про інтракорпоральне і екстракорпоральне запліднення, так? Інтракорпоральне, яке є в межах тіла жінки, так? Воно є допустиме, так? Але взяти сім'я, власне, від її чоловіка і після їхньої фізичної близькості. Так? Все те, що відбувається поза організмом жінки, так? І від третьої особи, воно буде морально неприйнятне, тому що кожне зачате життя, воно має право бути зачате в природній спосіб, так як це запланував Господь, даруючи нам нашу статевість. Тобто, якщо є, я запутався з поясненням, але якщо є донор, так, то церква не сприймає таке штучне. Так, якщо є екстракорпоральне, тобто поза межами тіла жінки, це є інвітро, наприклад, так, у провірці, і за застосуванням донорами, так, це є, церква говорить про це як про морально неприйнятний спосіб штучного запліднення. Але, тим не менше, таких дітей, якщо вони народжуються, їх охрещують, все нормально. Так, тобто їх вже сприймають, очевидно. Так? Тут йдеться про моральний вибір самої людини, самого подружжя і так далі. Знаєте, немає права на дитину, але кожне вже зачате, воно має свою гідність і свої права. Пане Володимире, можу вам дати, як-то продовжити тему, оскільки це безпосередньо стосується вашої професійної. Це питання болюче. Дискусія йде вже давно, з моменту створення екстракорпорального запліднення. Є певні поступки зі сторони церкви, є певні, скажімо, заборони на проведення в певних країнах, на проведення певних процедур, там, чи використання донорських яйцеклітин, чи донорської сперми. Тобто на рівні держав їхні уряди вирішують, що саме припустимо в допоміжних репродуктивних технологіях, що саме не припустимо. Я не хочу, бо ми тоді продискутуємо і будемо тут дискутувати з цим Ігорем, хоч я ходжу в церкву, в якій він служить службу, так, бо я є парафіян їхньої церкви, не хочу дискутувати, але просто скажу, що люба дитина, яка зачата, навіть екстракорпоральна, це зачата з ласки Божої, бо тільки Господь Бог може подарувати життя. От в світі народжено мільйони вже дітей від екстракорпорального запліднення. В світі вже діти, які народжені від екстракорпорального запліднення, народили самі своїх дітей без екстракорпорального запліднення. Тобто прогрес науки йде, наука вдосконалюється. Головне, щоб ці моральні цінності не були, скажімо так, нівельовані. Тобто є якісь певні межі, що можна, що не можна. В нашому закладі проводиться лікування
і з природніми методами, тобто у нас виконується біля 1000 репродуктивних операцій в рік, малоінвазивних, але також використовується і екстракорпоральне запліднення, включаючи те, що отець Ігор допускає, штучну інсемінацію спермою чоловіка, от, але є і екстракорпоральне запліднення. Правда, як з державний заклад, ми від тих неморальних зі сторони церкви ми так не дуже стараємося відмежуватися. От ми більше робимо то, що все, що дозволено українським законодавством і дозволено мораллю, скажімо так. От, але що воно у нас проводиться, і в нас народжені вже потужність нашого закладу є досить велика в плані проведення екстракорпорального запліднення. Біля до 1000 циклів ми можемо теж в рік робити. Ну, зараз йде спад всюди по Україні, не тільки народженості, але йде спад народжених дітей. Це зв'язано з війною, з переміщенням осіб, з зубожінням населення. Держава прийняла зараз постанову, і вже ми виконували раніше державну програму. Тобто, я хочу якраз питатися, бо ми тільки що говорили про матеріальні речі, про значення держави. Чи є якісь державні програми, які, ну, якщо є, то які? Чи вони платні, чи безплатні? І, власне, наскільки це там дороге задоволення користатися, послугами? Я, власне, до цього підвожу, тому що мої колеги розказували за економічну сторону медалі. У нас трошки інший контингент. В них стоїть питання, народжувати чи не народжувати. У нас інший контингент населення. У нас приходять жінки, які не можуть зачати. От вони розумію, готові на багато жертв, пожертв для того, щоб тільки зачати і народити. От наша сторона, тобто інша протилежна сторона медалі. Маленький екскурс. З 2004 року в Україні працює є державна програма надання медичної допомоги сім'ям з абсолютним безпліддям, тобто віком до 40 років, тобто у жінок, яких відсутні або непрохідні труби при нормальних рівнях гормонів, надавалася одна спроба. Ця державна програма в цьому році закінчиться. От наш заклад, власне, до кінця цього півріччя повинен завершити виконання державної програми. Але вже нова буде прийматися? Нова програма не буде прийматися. Тобто ми говоримо, що в кожній сім'ї має бути не менше, ніж троє дітей. Але зараз буде трошки, може бути і простіше. Зараз з 1 січня НСЗУ підписує договори з репродуктивними клініками на проведення оцієї програми екстракорпорального запліднення буде оплачувати НСЗУ. Тобто люди будуть звертатися і можуть отримати від держави одну чи дві спроби для проведення екстракорпоральне запліднення за рахунок держави. Тобто це зробить питання ширше. Я розумію, що кожна людина, кожна жінка, вона індивідуальна, як кожен чоловік. Але от оцих спроб в середньому скільки треба? Ми говоримо, що держава там забезпечує чи оплачує одну спробу. Ну, на державній програмі забезпечує одну спробу. Так, а в середньому, от, по статистиці роботи, до прикладу, вашого центру, скільки таких спроб в середньому потрібно робити? Ну, тут пояснювати, я так розумію, є природні цикли, є кріоконсервовані цикли. Ефективність лікування даним методом десь по даних нашого центру, по нашій статистиці, вона вже на протязі кількох років така стала приблизно 45%. Тобто десь майже кожна друга жінка, яка звернулася, має можливість завагітніти. Але є ще кріоконсервація ембріонів, це коли ембріони зберігаються. Ну, скажімо, жінка зробила спробу, в неї є кілька ембріонів. Раніше підтримуємо думку, що можна переносити тільки один ембріон, так? Ну, максимум два ембріони по медичних показаннях, а решта ембріонів консервуються. Тобто жінка, якщо спроба є невдала, вона потім може прийти, або навіть якщо вдала, у нас вже є десятки пацієнтів, які народили перший раз, їм не повезло, як розказував отець Ігор, тобто вони далі не можуть самі зачати. Вони прийшли за другою дитиною, дехто прийшов за третьою дитиною. Тобто ті кріоембріони розконсервовуються і підсаджуються у матку, і жінки народжують собі друге і третє. Фактично це діти з одної спроби. От і це одної спроби, ну, вибачайте, тобі, я розумію, що я не фахово питаюся, але мені просто, ну, тобто оцієї одної спроби, яку держава оплачує, її зазвичай вистачає, щоб жінка завагітніла, правильно?
Ну, не зовсім правильно, але більшість жінок може завагітніти, якщо жінка є добрим відповідачем, тобто якщо отримується достатня кількість яйцеклітин, відповідно достатня кількість ембріонів і використовується як свіжі цикли, так і... А скільки коштує тоді добре? Спроба, яка не забезпечена державою, скільки коштує от економічно? Ну, знову ж таки, у нас немає цін за спробу. Ми державний заклад, ми надаємо ці послуги фактично безкоштовно. Єдине, що в нас не було і медикаментів, тільки державна програма забезпечувалася медикаментозному. А решта, хто не попадав на державну програму, ті пацієнти змушені були купляти медикаменти самі. Зараз держава буде надавати на одну таку спробу медикаменти. Тобто НСЗУ буде підписувати з клінікою, певною клінікою, є підписаний договір, і їм держава буде надавати на таку спробу, буде надавати кошти. Ну, в середньому, так озвучу цифру, це буде десь 60 тисяч гривень. На одну спробу буде надаватися. Розуміємо. І ми фактично переходимо до іншої теми, тому що минулого тижня продовження цієї теми, це закон про посмертне батьківство для українських військових, яке, зокрема, 13 березня президент Володимир Зеленський підписав. Як це працюватиме на практиці? І чи готовий ваш заклад вже до цього? Ну, наш заклад готовий, відносно готовий. Як ми ще зініціювали ще раніше до прийняття закону, у нас вже заморозено 180 біологічних матеріалів. Тобто це військові, які пішли на фронт і які заморозили свій біологічний матеріал, заморозили сперму для того, щоб, ну, як то кажуть, на всяк випадок, або для того, щоб проводити якісь певні маніпуляції. Це жінка повинна мати довіреність на те, щоб військові, будучи, приходячи, здаючи, консервуючи свій матеріал, він повинен дати жінці нотаріально завірену довіреність, що вона може розпоряджатися його матеріалом на той час, коли він воює. От, на жаль, розпоряджатися ембріонами, які батьки, маю на увазі, батьки, яких загинули вже на фронті, ще там це питання дискутабельне, воно ще розглядається, воно ще дискутується, і по цьому ще остаточного рішення немає. А от, ну, так як, наскільки я знаю, а от використовувати біологічний матеріал, це сперму і яйцеклітини можна. Ну, на жаль, жінки чомусь рідше звертаються. Особливо, пані Олександра підняла питання, що нема здорових жінок, і жінки дуже довго відчікують, часто роблячи кар'єру, там, маючи якісь певні навіть сімейні проблеми, не маючи партнерів. Ну, можна заморожувати яйцеклітини, можна приходити, якщо не складається життя в віці там 35 років, заморозити яйцеклітини, а потім, коли суджено знайде в 40 років, можна скористатися тими яйцеклітинами і можна стати мамою успішно. Якщо можна, я хочу теж прокоментувати. Ви, напевно, знаєте, Олександр Юсько є такий, так, він керівник асоціації репродуктологів України. І буквально там наприкінці цього року я була на самому всеукраїнському жіночому конгресі, і там теж обговорювалися питання народжуваності і питання власне продовження населення. І він наводив дуже багато цікавих цифр в контексті, чи можуть державні заклади забезпечити ту кількість запліднень і той запит, який на сьогоднішній день є в суспільстві. Тому що державних закладів є не так багато, а велику кількість роботи беруть на себе приватні. Дуже часто в приватних закладах є і більше обладнання, і більше можливості. І також я ще хочу наголосити на такому одному факторі, якщо ми беремо і звертаємо все ж таки, зважаємо на ситуацію в нашій країні, на Східній Україні, зараз мало хто хоче зберігати свій репродуктивний матеріал, оскільки ми не знаємо, збережеться він там чи ні. Тобто і цей фактор теж має значення. Вони попривозили його сюди, на Західну Україну. От, власне, це теж має значення. Чи, от мене питання до вас, теж як працівника державного закладу,
чи можуть державні заклади забезпечити той запит, який на сьогоднішній день є? Тому що ми розуміємо, що НСЗУ працює з державними закладами, ні, а в нас є приватні. Ні, ні. То от... НСЗУ зараз може заключати з приватними теж. Так. Державних, по-перше, закладів не так багато. По-друге, вони були зайняті виконанням цієї державної програми. Ми самі договір з НСЗУ очікуємо підписати тільки після 1 липня, коли виконуємо цю державну програму, тому що у нас ще залишилося багато, досить значна кількість пацієнтів. От, а оцю ініціативу, яку ми проявили, заморожуючи сперму, кріоконсервуючи біологічний матеріал військових, то ми проявили з власної ініціативи. Нам держава поки що на закон є, але нам поки що ні копійки, ні гривні на це так, не виділили. І ви, пане Володимир Правий, бо я, власне, ознайомилася з законопроектом, не знаю, чи хтось, точніше, не законопроектом, а вже з підписаним законом, то там немає інформації, за чий рахунок будуть зберігатись репродуктивний матеріал. Ну, ми зберігаємо з рахунок нашого закладу, поки що. Немає інструменту, за чиї кошти і де він має зберігатись. Тобто цей момент... Просто законопроекті не прописаний. Що тут скаже церква з цього приводу? Я сиджу, закон слухаю. Вже підписаний. Так, я сиджу, слухаю, знаєте, і коли ми говоримо про словом ембріон, та, ну, так, воно звучить так дуже, ну, дуже просто звучить, так? Але коли ми говоримо про ембріон, ми маємо на увазі, ця наука вже давно довела, так, що у злеті двох клітин чоловічої і жіночої утворюється ексклюзивна людина з окремим ДНК-кодом, з усіма, я би сказав, правами і обов'язками людини. Просто вона має мікроскопічний вигляд лишень, розмір. Але це ми говоримо про людину. І зараз ми кажемо, ну, ми заморозили, потім розморозили, потім собі імплантували, потім щось не пішло, щось лишилося. Ми це виокремили, воно не підходить, бо воно там має свої якісь певні відхилення. А жінка кожна хоче, якщо вже робить штучне запліднення, хоче народити здорову дитину. Якщо народить нездорову дитину, буде мати проблему. Я перепрошую, Тесір. Бог відсіює сам. То, що не це добре, правда, воно але, не переживається. Власне, в чому є небезпека, про що і говорить власне церква, що є оцей відбір. Та, що йде не прийняття кожної зачатої дитини, якою вона є, так як це має прийняти кожна сім'я, а йде відбір. І тут вже йдеться про якесь окреме становлення якоїсь ідеальної людини, яку хоче сформувати людина. І тут є момент, коли людина бере на себе власне, властивості Божі. Тому що Бог дає життя, Бог забирає то життя. А оце селекціонування, підкладання, забирання, тобто ясно, що Бог керує, він тут, як ви кажете, відсіює, але тим не менше багато лікарів, багато медичних центрів беруть на себе ці обов'язки. В цьому є небезпека. І ти ніколи не можеш знати... З огляду на реалії, які зараз є, тобто зараз тисячі українських хлопців не захищають нашу країну на війні. І якби цілком очевидно, що прагнення таким чином навіть потомство отримати, так? Воно якби логічне цілком. Я дуже цікаву річ вам... От я хочу просто з цього приводу, от, як ви вважаєте, це правильно, неправильно? Коли ми говоримо про моральність, так? Зараз нас цікавить моральність вчинку. А для того, щоб моральний вчинок був добрий моральний вчинок, так? Ми говоримо про добрий, він має мати принаймні дві складові, так? Перше, це є предмет, який має бути добрий або нейтральний. І другий має бути намір, так? Добрий намір. Так? Бо якщо є десь щось є погане, так? Жодний добрий намір не виправдовують поганих засобів. Так? І дуже таких цікавих момент стосовно морально допустимі запліднення донорською спермою. Так? Бо йдеться зараз про це. Що таке подружній акт? Внаслідок якого зачинається людська особа, посідає високу гідність і не може бути заміненим медичними маніпуляціями. Друге, дитина має право бути зачатою в подружжі, а не витвореною внаслідок процедур. І третя річ, дитина має право виростати при своєму тілесному батькові. Просто покликавши цю дитину і... Чия вона дитина? Якого батька? А якщо батько, все ж таки, якщо батько військовий? Це загальні фрази, ми говоримо про конкретні речі. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про конкретні процедури, які зараз здійснюють медики, це теж з волі Божої, якщо щось, отче.
Тобто, якщо б Бог не хотів, з ваших слів, ну, то цього б не було. Гаразд. І знову ж таки, ці медики, ці наукові дослідження, які на сьогоднішній день дають можливість народжуватись дітям, це теж з волі Божої? Чи ви хочете заперечити цей факт? Так, хочу трошки деякі речі заперечити, тому що є деякі маніпуляції. Тобто, якщо ми говоримо про втручання медиків, та наука дійшла дуже багатьох до високого рівня насправді, так? І, зокрема, з волі Божої. Також, так? Тому що Бог дає науковцю для того, але бувають відхилення в науковцях, тобто тут нема що гріха таїти, скажімо так. Тобто є речі, які є допустимі, морально допустимі. Якщо ми говоримо про моральність вчинків, не про наслідок, про який ми кажемо, не обставини. Обставини можуть якось скоректувати речі, але вони не можуть повністю замістити одне іншим. Тобто, коли ми говоримо про медичні процедури, так? Наприклад, прийняття чи криоконсервація сперми, так? В який спосіб вона добувається, так? Чи добувається, наприклад, хірургічно, витягуючи з яєчка, чи ми знаємо, в який спосіб інший можна добути, інший спосіб, так? Який теж є морально злим вчинком, так? Тобто тут є, можна перелічувати багато речей. Є питання, які засоби використовуємо і які цілі ставимо. Це дуже важливий момент. І коли ми говоримо про ембріони, ми маємо завжди пам'ятати, що ми говоримо про живих істот. Але про живу особу, про людину. І ще одне дуже важливе, про що дуже мало говорять. Багато статистики сьогодні було про народження. Я скажу негативну статистику. Бо є замало тільки, скажімо, подбати про зачаті і народження нового життя. Ми маємо ще вберегти тих, які були зачаті. Статистика за 1992 рік в Україні було зроблено 1 200 000 абортів. Хто піклується про те, щоб зменшити кількість абортів? Хто піклується про те, щоб право на життя, бо ми сьогодні боремося за життя всі, так? На війні ми боремося за життя. Ми зараз боремося за нове життя і хочемо економічно підняти народжуваність. Та що зроблено для того, щоб найвищу цінність людського життя вберегти, наприклад, так? І захистити життя з моменту зачаття, бо вже всі кажуть, що зачати це є вже особа, так? Не якийсь матеріал, це є особа, яка має ті самі права, як і я, якому за 40 років, і та має та знову зачати дитя. Що зроблено? Та? Бо дуже цікаво, я навмисно сьогодні знайшов цю проста річ про безпеку. Та? Що таке національна безпека? Це є головними об'єктами національної безпеки, є громадяни. Як держава захищає зачате життя, потім є суспільство, його духовні матеріальні цінності, потім є держава, конституційний устрій, суверенітет, територіальна цілісність. Тобто, варто говорити також і про захист життя з моменту зачаття. Та, бо більшість говорить про право на аборт, і зараз конституційне право, яке прийняло, наприклад, у Франції, і всі це тішать. Але дуже класна фраза, яка мені дуже подобається, яку сказав святий папа Іван Павло ІІ, та, що держава, яка вбиває своїх дітей, не має майбутнього. Як ми можемо захистити на державному рівні цих дітей? І це також питання, напевно, до політиків. Отже, давайте не будемо про аборт, я все ж хочу закрити тему. Але це є було питання, це дуже то, важливо, було так, але тему, якраз ви кажете про моральність. Скажімо, приходить до вас подружня пара, так, чоловік має йти до війська, вони кажуть, отже, ми живемо в подружжі, нам Бог поки що не дав дітей, чоловік іде, я не знаю, яким чином, каже жінка, яких травм він зазнає, як це на його здоров'ї позначиться. Ми хочемо заморозити наші клітини, щоб потім мати здорове потомство. Ви їм скажете, ні, не потрібно я це робити? Я не рекомендую їм цього робити. Але що аморального в їхньому бажанні? Те, що той спосіб, в яких будуть вони це робити, він не є морально людським добрим чинком. Ну, я так не думаю. Ну, знову ж таки, ми тут не можемо встановити істину, і істина завжди породжується в дискусії, так чи інакше. Є різні точки зору, і ми можемо лише здогадатися. А давайте перевернемо іншу ще площину. Я хочу сказати, п'ять дітей. Тобто, от ви би наважили зараз на шосту дитину? Чи що, можливо, би стимулювало вас піти на шосту дитину? Чи от, ну, в нас, ну, не лише ви ж одна жінка, в нас є інші, так, на студії. Пані Оля казала, що у вас одна дитина. В Мар'яна у вас, знаю, що також, вроді, одна дитина.
Тобто, чи що би вас змушувало, чи би спонукало для того, щоб ви в цих реаліях сьогодні, які ми є, щоб, можливо, ще раз завагітніти, ще раз родити дитину? Тобто це має бути якась державна політика, так, це мають бути, знову ж таки, кошти ці, чи, можливо, якісь там субсидіювання житла, про що ми говорили. Я не знаю, ну тобто, що би ви хотіли, щоб змінилося? Дивіться, кожного разу, коли, ну, я практично живу серед друзів, серед знайомих, серед всіх, хто мене зустрічають, і вони ж не одразу знають, що у мене п'ятеро дітей. Але, ну, це дивно сприймається людьми, насправді. Ну, тобто, для мене перше, що було, ну, дуже критичним в сприйнятті четвертої і п'ятої дитини одразу, це цей осуд. Ну, чогось мені тоді так було, ну, влізло в голову. Тобто, що буде сприйматися як неблагополучна сім'я. В нас дуже часто багатодітна родина і неблагополучна, це слово синоніми. Так, що ви віруючі, не віруючі, що з вами відбувається, ви вмієте, ви знаєте, як це все робить. Ну, одним словом, розумієте, ну, ти вже звик бути чуть-чуть клоуном, але, ну, ти розумієш, що насправді, ну, ти все ж таки, я завжди себе хвалю за те, що ми найсміливіші, і ми це тягнемо, і, ну, і жартуємо, і тому подібне. Чому ми народили цих п'ятеро дітей? Тому що, народивши кожне, ну, своє перше дитя, я в кожному наступному бачила таке саме. Ну, тобто, я обожнюю цю дитину. Вона добра, гарна, неймовірна. Другу так само, чим вона не заслуговує не народитися? Ну, вона така сама, вона теж в любові, вона теж, ну... Ну, це треба сприйняти якийсь час, та перепсихувати, пожаліти себе, поплакати, що знову це все, ну, одним словом. Чи народила би я шосту? Ну, мені страшно від цієї думки. Ну, мабуть, так. Ну, вже якби п'ятеро народила, то вже... Ну, що вже мені буде? Ну, вже... Так, якщо це десь буде до 45, то, мабуть, так. Ну, тобто, незважаючи, в принципі, ви б не зважали особливо там на ситуацію? Не хотіла б, але якщо, ну... Ну, чи правильно я розумію, що, в принципі, державна – це вся політика, сума виплат, чи будова якоїсь нової інфраструктури – це не є основна причина? Ну, це не має значення. Насправді, ну, я кажу, свідомі батьки, вони не орієнтуються на ці кошти. Навіть якщо це буде 300 тисяч гривень, як ви сказали, бо я навіть, ну, не запам'ятала. Дивіться, я вважаю, що це міг би бути хорошим там стартом якихось дітей майбутнього. Це може бути першим внеском на квартиру, якщо б ці гроші давали і одразу розуміли, що це десь скеровується на житло, на якесь авто, яке дійсно потрібно тій багатодітній сім'ї. Ну, можна багато придумати чинників, куди ти хочеш їх використати, кошти, щоб... і як захистити. Ну, тобто, аж була в державі якась ініціатива тепер, відколи, ну, президентом став Володимир Зеленський, що кожна дитина, яка народжується, нема нічого такого на практиці. Нічого, ну, це ж немає. Була одна з гасел там компанії. Нічого немає, я не знаю, хто там дослухався до цього, але не бачу ніяких там особливих допомог, перспектив і тому подібне. Але кажу, і не сподіваюся. Ну, немає цього в мене, типу, що, ну, це можливо особисто в мене, що я там на щось дуже сподіваюся і розраховую тільки на державу. В першу чергу розраховуйте на себе. Ну, хочу сказати, в свою чергу, вам, Христина, дякую в вашому обличчі багатодітної мами і дякую, насправді, кожній багатодітній родині, тому що це, ну, в моїх очах це дуже велика жертовність, як ви вже сьогодні теж говорили, виховувати, ну, п'ятеро дітей. Це дійсно великий подвиг, я би сказала, особливо в сьогоденні. І, ну, десь в свою чергу теж хочу подякувати кожній сім'ї, яка в цей непростий час приймає рішення і вагітніють, і народжують, тому що це не просто, зважаючи на те, що в нашій країні війна. Але якщо наслідувати, приклад. Так, а якщо продовжити ваше запитання, от можете наслідувати, вас двоє, будь ласка, є куди зростати. Ось, якщо говорити про причини, я б все ж таки поділила тут це питання на дві категорії, так би мовити. Це ті, які хочуть мати дітей і не можуть, і їх треба всіляко підтримувати, тому що ми вже чули сьогодні ряд причин, що є, що вагітніють, не можуть виносити. Тобто всіляко допомагати і підтримувати тих обов'язково, хто хочуть і хто прикладають зусилля, в тому числі і фінансові, для того, щоб народити дитину. Тобто допомогти, підтримати всіляко з державними програмами, там недержавними програмами, допомогти всіляко цим сім'ям, які хочуть народити, але з різних причин не можуть.
Також окремо хочу виокремити як такий окремий напрямок, це мінімалізувати фактор причин тих, за яких сім'ї, які можуть завагітніти, але не роблять цього, скажімо, там другу чи третю дитину. І тут є багато різних факторів. Ну, безпековий, ми само собою, він першочерговий, це в країні війна, є фінансова частина, далі є питання реалізації, самореалізації жінки, можливості працювати, можливість поєднувати материнство і догляд за дитиною. Це також є ще питання доступності освітніх закладів. Доступності освітніх закладів з раннього віку. Тому що, наприклад, в місті Івано-Франківську, я знаю, в громадську організацію «Мама Прикарпаття» неодноразово поступали звернення з приводу доступності ясел. Тобто віддати дитину з двохрічного віку, з раннього віку. Щоб мама не робила велику перерву в своїй кар'єрі, наприклад. Ось. І коли ці питання будуть вирішені, тоді жінки і сім'ї швидше приймають рішення. Ну і ніхто не відміняв, коли з Франції робили дослідження, теж жінок опитували з приводу теж народження дітей, то в той період, коли робили це опитування, багато жінок відповіли, що їх дуже сильно навантажує хатня робота. І тоді у Франції якраз створили програму, що коли жінка народжувала другу дитину, їй давали в подарунок посудомийку і пральну машинку. Тобто була ціла програма для того, щоб полегшити хатні обов'язки, які пов'язані з доглядом за дитиною, приймались відповідні програми, тому що дуже часто виховання дитини лягає на плечі і на руки жінок, і в тому числі множиться відразу і хатня робота. Тобто це кожному попрати, наварити там і так далі. І ми теж про це іноді забуваємо, і оцей момент, він теж має значення. Тобто доглядові оці такі питання, вони теж впливають на прийняття сім'ями рішень. Тобто цих такий великий комплекс оцих питань, коли ми зможемо їх забезпечити, тоді я переконана, що жінки і сім'ї будуть приймати рішення народжувати і, відповідно, кількість населення в нашому регіоні, в країні загалом буде збільшуватися. Будь ласка. Я би хотів сказати, що також є такий момент, як державні певні обов'язки, та, як певні, як громадян наші, тому що є дуже важливо, щоб наша нація поширювалася. Та? Читав таку річ, що щоб нація не вимерла, має бути принаймні коефіцієнт 1,8 на сім'ю дітей, для того, щоб нація не вимерла. Так? А для того, щоб вона розвивалася, цей коефіцієнт, звісно, має бути більший. Тому, я думаю, звідси було б похідна, що принаймні троє дітей. І троє дітей так, тому що нас двоє, так? Якщо це двоє дітей, це нуль. Так? Якщо це троє дітей, це плюс один, так? Скажімо. Але я нещодавно натрапив на дуже цікаву фразу про перемогу, яку запитали нашого блаженнішого Святослава, що для нього є перемога. І він каже, що так, є важливо відвоювати території, так, є важливо відбудувати будинки. Він каже, але для мене особисто справжньою перемогою є буде тоді, коли наші хлопці, дівчата, наші чоловіки і жінки приїдуть в Україну, так, і будуть народжувати там дітей. Так, от тоді це буде справжня перемога, бо території, будинки – це добре, але хтось на тих територіях має жити, і хтось в тих будинках має жити, і хтось ці будинки має зводити. Та? Тому нам так критично, насправді, необхідно мати багатодітні родини. Так що закликаю всіх, та, хто має можливість. Та, таки, До речі, в Івано-Франківській громаді понад 2700 багатодітних родин. Це я ще просто декілька ще таких цифр, бо вже ми здали. Ми згадували сьогодні Еллу Любанову. Так, от вона виступала на конференції нещодавно. По-перше, в Україні вичерпано потенціал демографічного зростання. Впродовж 60 років, з середини 60-х, рівень народженості в Україні не забезпечує навіть простого відтворення поколінь. Це десь про те, що ви очі тільки що говорили. Для того, щоб наступне покоління хоча б дорівнювало попередньому, 100 жінок повинні народжувати приблизно 215 дітей. У 21-му році ця цифра становила 120. Сьогодні ми говорили про те, і тут знову ж підтверджується, що на 40% ще зменшилося від тих попереднього періоду. По-друге, в нас дуже висока передчасна смертність.
завжди знову ж таки близько до того, що ви зараз говорили на початку програми. Передусім серед чоловіків 42-20-річних юнаки в Україні не доживає до 65 років, тобто помирає в період працездатного віку. Що стосується жінок, цей показник становить 19%. Третя доля людей віком 60+, їхня складова вже перевищує частину молоді до 15 років на 20%. І четверте – це багаторічний масштабний відтік населення за кордон, який зростає в останні 2 роки ще більше. Тобто народжувати потрібно. І держава правильно робить, що вона стимулює розмови про це. І ще більше вона буде робити, якщо вона стимулюватиме якесь економічне підґрунтя для того. Але потрібно, відповідно, як на мене, щоб працювали всі інституції – і держава, і церква, і школа, про що говорили, бо здорові діти, здорові батьки, вони ж не беруться. Виходить, що зараз наші ці всі інституції не до кінця виконують свої функції, в тому числі по вихованню, про світленню підростаючого покоління молоді, щоб вони, власне, були свідомими. Не знаю, я наговорив багато, розумію, я хочу пані Ольгу запитати, от як ви бачите таку розумну, зважену демографічну політику, тому що справді прем'єр-міністр говорить, але як ми переконалися, що слова є, заклики є, але от економічних програм цілеспрямованих, комплексних, насправді немає аж так багато. Так, насправді, навіть той проект щодо підняття розміру допомоги, він не буде тим таким важливим чинником, який дійсно вплине на це прийняття рішення. Так? Ну, тобто я почну з себе, десь мені трошки по віку вже не підходить народжувати другу дитину. Але, наприклад, я вважаю, що ця популяризація, тобто здорового способу життя, тобто що стосується дійсно підлітків, можливо, навіть студентів, бо знаєте, колись дуже часто студенти народжували там 20 років, в 19-21, то зараз дуже рідкісні випадки. Там, наприклад, у мене був минулий рік випуск, 50 студентів, це тільки одна студентка народила дитину. Тобто ні хлопці, ні дівчата ще на той час не мали. Тобто це всі молоді люди, всі вони ніби працюють на роботі, так, але ще вони десь не готові до того, щоб створювати сім'ї, народжувати дітей чи інше. Також ці дослідження, які ви навели, які проводить Інститут демографії, також також вони колись у нас були на конференції. Дійсно, ці дослідження є дуже важливими, тому що мова тут йде про відтворення нації. Те, що ви говорили, отче, так, справді, якщо там, наприклад, сім'я, чоловік, дружина і двоє дітей – це є просте відтворення, так, при умові, що не буде такий високий показник смертності. Тому оцей показник, що ви називали, що 215, тобто він має бути більше, ніж 2, так якби з точки зору я зрозуміла. Тобто вважається, що принаймні має бути в сім'ї 3 дітей, щоб забезпечити відтворення нації. Тобто, щоб ми, по-перше, перекрили показник смертності. Так? Тобто, звичайно, що це є не програма не на рік, не на 2, тобто це є більше перспективи, я навіть так сказала, на 3-4 і більше років, тому що це є неможливо в такій короткостроковій перспективі. І дійсно, це є десь така популяризація щодо того, про тих цінностей, які в сім'ї, що яка роль, бо насправді дійсно нація повинна відтворюватися. І насправді є дійсно дуже багато, наприклад, там розумних людей, без шкідливих звичок, але навіть вони, можливо, навіть і не наважуються створювати сім'ю. В міру якихось обставин, які не можемо зараз так пояснити, чи сказати, що це добре, чи погано, що десь навіть такого віку, це може бути і 30 років, можливо, десь не мають такої достатньої комунікації, чи вже таких знайомих. Тому десь дійсно популяризація сім'ї, дітей, тобто це є дуже важливо, але дійсно саме робити акцент на молодь, яка десь є тим нашим підґрунтям для розвитку здорової нації. Тому десь оці виплати, я не вважаю, що вони впрямо вплинуть на зростання населення в нашій країні. Пропоную подивитися результати нашого опитування. Так, якщо вже є результати опитування, мені під час програми казали, що лідирують показники, економічні показники, як причина того, яка визначає кількість дітей в сім'ї, і бачимо, що так, 70% вважають, що саме економічні причини найбільше впливають, безпекові 20%, релігійні 0% проголосували, тобто релігія наразі в нас не впливає, медичні 10%. Ось такі результати,
З одного боку, ми кажемо, що виплати не впливають, з іншого боку, економіка, вона передусім. Що мається на увазі, от, як, на вашу думку, так, що закладають наші глядачі в ці слова економічні? Я би, наприклад, прокоментувала дійсно це опитування глядачів, тому що під економічними чинниками в більшості випадків тут розуміють, по-перше, фінансове становище в сім'ї, тобто доходи. Вони є постійними, не постійними. Чи це є тільки доходи, які отримують з заробітної плати, чи це є і нетрудові доходи, наприклад, там, від здачі в оренду чи від інших. Також не менш важливим, це вже сьогодні називали, це є наскільки людина забезпечена житловою площею. Тобто, чи є достатньо умов, наприклад, там для приватності, чи є достатня там територія, чи інше. Тобто, цей чинник також є не менш визначальним в сучасних умовах. Також, коли говорити про навіть такі елементарні речі, там, наприклад, одяг, взуття, телефони, комп'ютери, та, це є також досить, сьогодні, наприклад, дуже рідко, яка дитина, вже починаючи там 3-4 клас, не має мобільного телефона, так? І теж, значить, в тебе є троє дітей, чи скільки ти маєш розраховувати, ти мусиш кожному придбати телефон, поповнити той телефон, потрібен комп'ютер, канцтовари, прилади і так далі. Тому цей чинник, тобто він є дещо ширшим, аніж тільки та виплата, про яку говориться з точки зору держави. Тому я десь так, якби, прокоментую цю відповідь. Повністю погоджуюсь, що в даному економічному показнику закладені не просто виплати, про які ми говоримо, 860 гривень, а тут і питання працевлаштування, тут і питання дитячих садочків, тут і питання освіти і забезпечення цих дітей. Тобто тут це дуже такий широкий показник, тому він десь і лідирує. А в цих 10 медичних показників, я думаю, що тут десь от питання якраз по вашій частині. І, ну, наскільки я знаю, що в Івано-Франківську планується новий пологовий, приватний, і де теж будуть здійснювати і процедури по ЕКО, і інші процедури. Тобто, я думаю, що... Мар'яна, ще не називай назву, бо ти вже рекламувала нас Медатлант, назву вже не називай іншу. Ну, але тут, знову ж таки, економічні тоді чинники будуть, якщо будуть. Ну, мені, наприклад, дивно, що от я всі, коли підготувався до ефіру, всі читав якісь статті, то акцентувалася основна увага, наприклад, на безпековому факторі, на безпековому чиннику. З точки зору наших глядачів, ну, я не кажу, що це опитування репрезентативним, так? Але ми бачимо 70% все ж таки економічний блок, економічний фактор, який, ну, стримує, чи десь перешкоджає, чи на який зважають при плануванні сім'ї. Тобто все ж таки зараз більше, знову ж таки, економіка, ніж безпека, вони все-таки ключові фактори, які на це впливають. Ну, я думаю, що ми ставимо три крапки. Економіка впливає і на те, що людина може виїхати за кордон, тому що ми сьогодні теж згадували, що дуже багато сімей навіть завагітніли і виїхали за кордон, і можуть народжувати навіть за кордоном. Тобто тут теж, я думаю, що може в цих 70% економічного фактору може бути ще й ця складова теж. Це не так просто. Ну, я вважаю, це також достатньо складно народжувати, виїхати собі за кордон, там собі народити в безпеці. Але, ну, твій чоловік, умовно, скажімо так, з тобою за кордон не поїде. Це не можна брати, що це якийсь великий процент людей так робить насправді. Бо якщо це вже сталося, то це відбувається у цих двох людей тут на місці, і як тільки завгодно. Бачите, як від стосунків чоловіка, жінка залежить кількість дітей. Тобто, якщо там в стосунках є все добре, якщо є здорові стосунки чоловіка і жінки, питання в кількості дітей не буде стояти. Чи нам вдвоє, кажеш, скільки буде, правда? Я думаю, ці економічні показники, коли всі проголосували, все ж таки більше. Я думаю, що це все ж таки голосували вже люди, які мають дітей. Одне, двоє, можливо, і вони робили висновки. Можливо. Бо безпека, воно є безпека. Дитя природи будь-яке, воно буде захищати своє потомство, ну, бігти, рятувати, так як, ну, моїм двійнятам було 3 місяці, коли почалася війна. В ті перші дні вони були, ну, жахливими для всіх. Ми всі думали, що, ну, за 3 дні будуть тут, відповідно, наші класні сусіди і тому подібне. І це було страшно, так, це було неймовірно. Я плакала, я думала, якби я знала, що буде війна, я би на це в житті ніколи не пішла. Але, ну, воно все притирається, все забувається, ми вчимося з цим жити, ми вчимося виховувати дітей, наші діти вчаться, ми їх, ну, напевно, пан отець мені не дасть збрехати, як забрати 3 дітей з різних навчальних закладів під час тривоги. Я авто не вожу. Тобто ти маєш розділитися
там мама забери, мама, я вже тут цей, і ну кожна тебе десь шарпає. Але тим не менше, ви справляєтеся. Так, я би хотіла висловити, знаєте, ну якщо держава вже хоче допомогти, можливо, звернути увагу такий райдер багатодітної мами. Це в першу чергу. Дійсно, яслі, ранні яслі, тому що ну я не бачила таких жінок. Ну вони можливо є, їм подобається, але все ж таки більшість зараз хочуть самореалізуватися. Тобто, яслі це раз, друге це курси для батьків, для матерів, для татів. Бо я не люблю ділити зараз татів і мамів, що хтось важливіший, хтось менш важливіший. Обоє одинакові, якщо вже наважились на цю багатодітність. Ну звісно. Трохи більше допомоги якось все ж таки її, ну, придумати, сяде отак семеро людей і подумають, як давати цю допомогу так, щоб нею не користувалися неблагополучні сім'ї там. Ну і все ж таки якусь гарантію, можливо, дійсно безкоштовної освіти, ну, подальша якась допомога. Бо зараз у мене на етапі там дитина закінчує школу найстарша. І такого нема, що ми кудись підемо обов'язково, точно на бюджет. Ну, ти маєш... ну я кажу, що тут є дуже багато ще запитань, дуже багато побажань може але бути. Але це можна потягнути, можна. Головне, і як психолога. То правильно планувати, так. І держава, батькам власне, до цього і має потім довіри від нас. Ми вам дуже дякуємо, ми дякуємо нашим гостям, дякуємо нашим медикам. Не знаю, захоплююся нашими батьками багатодітними, так? Українці мають з кого брати приклад. Ну і безумовно, що дякуємо нашим Збройним силам, і саме завдяки їм ми можемо сьогодні говорити і про трьох дітей, так. І про чотирьох, і про п'ятьох, і планувати наше майбутнє. І дякую нашим глядачам. Сподіваюся, ця розмова була для вас цікавою, важливою, і ви взяли для себе щось корисне. Побачимося через тиждень. Не перемикайтеся.